Темою круглого столу, організованого Радою адвокатів у Закарпатській області, стала роль інтелігенції в об'єднанні української нації та розвитку держави. Приводом та подією, яка виявилася поштовхом до проведення даного заходу, було видання книги Михайла Темнова та Володимира Коміті «День восьмий». Сюжет книги розгортається навколо політика, який був інфікований совістю. Ну, сам момент народження ідеї був у сні минулої весни, квітні. Я хочу показати, що ті, які керують сьогодні світом, доводили світ до загибелі. І їх не можна, цей термін, використовувати еліт, тому що він не є правильний. А що таке в дійсності еліта? Еліта – це стан духовності. Якби людство пішло духовністю, духовним шляхом, а не матеріальним, то у нас би не було б на сьогоднішній день катастрофічної ситуації. А до еліти можна віднести монахів Серафіма Саровського, Сергія Радонежського, всіх святих католицької, греко-католицької церкви, буддистів, кого хочете, ті, які отримали дари Святого Духа. Багатоплановий, епічний, фантастичний твір став справжнім явищем не тільки закарпатської, а й вітчизняної літератури. Голова Ради адвокатів Закарпатської області Олексій Фазикош написав передмову до цього твору. Я написав передумову, виходячи з свого бачення розвитку нашої державності, з точки зору покоління, яке, як казали словами Валентина Пікуля, ми мірили життя мамі книг, тобто для якої література, це була невід'ємлема складова життя. І потім родилася ідея провести круглий стіл, показати, обговорити питання ролі інтелігенції, еліти, псевдоеліти української, і в тому, щоб виробити таке поняття, як підходи до національної ідеї, об'єднуючи, саме на об'єднуючих засадах. Розповідь про книгу плавно перейшла в розмову про еліти, псевдоеліти та необхідність української національної ідеї, яка повинна об'єднати в цей скрутний час українську націю. На жаль, ми маємо сьогодні в Україні, коли ситуацію, коли інтелектуальна еліта відвинута від процесів державотворення, впливу на державні процеси, і ми не маємо еліти як такої, ми маємо псевдоеліту. У виступах учасників круглого столу, зокрема Володимира Кривошапко, головного редактора газети «Європа-Центр», представників засобів масової інформації та медійних ресурсів Володимира Мерцина, Сергія Носоліка та чисельних представників інтелектуальної еліти Закарпаття, були обговорені важливі для сьогоднішньої України питання. Люди перетворюються в масу, яка десь переварює новини, але їх не осмислює. З чим це пов'язано, теж я вже десь багато мені років. Розумієте, зараз говорилося багато про освіту. Так, да, одні купують освіту, інші отримують. Але отримують зараз наші діти не освіту. Вони отримують багаж знань. Він виходить з школи, обтяжений знаннями з того чи іншого предмета, але їх майже не виховують. Наукова фантастика залишається фактично єдиним таким моментом, де можна спокійно говорити свої думки, які вони є. І та плачевна ситуація з інтелігентністю, з освітою, з культурою, яка на сьогоднішній день в Україні існує, вона викликає в нас тривогу, але разом з тим, очевидно, ми повинні розуміти, що вона повинна вселяти в нас і долю певного оптимізму. Учасники круглого столу зійшлися на тому, що сьогодні Україна ментально розколота, має слабку об'єднуючу та інтегруючу українську національну ідею. І саме інтелігенція, інтелектуальна еліта повинні домогтися об'єднання української нації та єдності України.